Користуючись гарною погодою, працівники шляхового ремонтно-будівельного управління поспішають працювати над покращенням кременчуцьких доріг. Сьогодні комунальники продовжували капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів на вулиці Першотравневій. До ремонту дороги була залучена велика комунальна техніка та бригада робітників. Продовжуються роботи по капітальному ремонту внутрішньоквартальних проходів та проїздів в районному будинку 33 та 31/6. На даному етапі встановлюються нові борти, влаштовується щебенева основа, укатується все дорожніми катками та будемо влаштовувати новий асфальтовий бетон. Паралельно з цим в районі університету імені Остроградського працювала ще одна бригада дорожників. Вони облаштовували парковочну кишеню для автомобілів. Для того, щоб машини зупинялися на цьому кармані, не заважали рухатися по центральній вулиці Першотравневій. Ще дві бригади шляховиків-ремонтників працювали сьогодні на вулиці Леонова та Залізничній. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.